Доброго дня, скажіть, чи видовищно сьогодні полотна на ваш погляд? Я вважаю, що з приводу моментів така собі була гра, більше було таких єдиноборств. Команди, які щільно захищались, грали низько. Було важко скрити як нашу команду, так і команду Інтерсіт. Команда гарно захищалася, вратар гарно зіграв. Надійно. Ну, тобто так, грали до першої помилки. Бачите, ніхто не помилявся, ніхто не забував. Тому така от вийшла гра, рахунок 0-0, сама за себе. Кого ви за сьогоднішню гру можете виділити зі своєї команди? Хто виділявся яскраво? Знаю, так когось одного виділити не можу. По-перше, ніхто не забив. Вся команда захищалася, вся команда атакувала. Тому ну, в плані, якщо виділити, то можу виділити його команди в обороні, які не працювати ще на такої ватації. Тому тільки команда.